В Верхнеторецком Ясиноватского района госпитализирован 30-летний мужчина, который дома пытался распилить болгаркой снаряд от зенитной установки. В результате он получил минно-взрывную травму, перелом и сквозное осколочное ранение бедра. По информации правоохранителей, с начала года это уже третий случай травмирования из-за неосторожного обращения с боеприпасами. В селищі Шевченко внаслідок необереженого поводження з гранатою загинув місцевий мешканець, а в Торецьку підліток вдома власноруч намагався виготовити вибухівку і також отримав поранення. В зв'язку з цим поліція Донеччини звертається до мешканців. Якщо ви бачите невідомий предмет, який зовні схожий на воєнний, не чиніть з ним жодних механічних дій та не несіть його додому. Одразу про знахідку повідомляйте на 102.